Від захоплення магією потерпають не лише українські політики. Нещодавно стало відомо, що особиста шаманка президента Південної Кореї багато років фактично керувала державою за її спини. Світові ЗМІ навіть охрестили чаклунку корейським Григорієм Распутіним. Але як таке могло трапитися в одній із найрозвинутіших країн світу? 2016 року у Південній Кореї розгорівся найбільший у 21 столітті окультно-політичний скандал. Місцеві спецслужби встановили, що країною насправді керує не президент Пак Кын Хе, а її подруга – жриця давнього шаманського культу. Шаманка створила так звану групу восьми фей, до якої входили лише маги та екстрасенси. І саме вони вирішували, кого призначати на ту чи іншу посаду в уряді. Користуючись своєю неофіційною владою, шаманка змусила провідні корейські компанії Samsung, Hyundai та інші перевести на її рахунки понад 72 мільйони доларів. Звісно, установив про те, що вона повністю впливала на президента Південної Кореї. Через спецслужби це було встановлено. І після того тільки було прилюдно через парламент, через ЗМІ. Коли подробиці скандалу набули розголосу, сотні тисяч обурених корейців вийшли на акції протесту. І у березні 2017-го Конституційний суд Південної Кореї позбавив Пак Кын Хе президентських повноважень. А згодом вона опинилася під вартою за звинуваченням у корупції та передачі секретної інформації екстрасенсові. Нумеролог Світлана Корченко переконує, подібних вибриків долі за наявності грамотних консультантів можновладці можуть з легкістю уникати. Виявляється, секрет простий. Потрібно обрати собі нову підходящу дату народження, яка б гарантувала успіх. Я рассчитывала Юлию Тимошенко, и то, что вот у нее такой период социальной изоляции был, это тоже в дате рождения прописано было. Если бы, допустим, что-то там подкорректировать можно было бы, да, если бы она это сделала, судьба бы как-то немножко отвела бы от этого вот периода. Досвідчені нумерологи рекомендують цю нехитру маніпуляцію як дуже дієвий спосіб перемогти у політичній боротьбі. Саме так вчинив свого часу Сталін. На початку політичної кар'єри у всіх анкетах він власноруч вказував датою свого народження 18 грудня 1878 року. Та перед його приходом до влади з усіх документів ці числа зникли. І з'явилися нові – 21 грудня 1879-го. Да здравствуй наша славна родина! Йосип Джугашвілі навмисно зробив себе молодшим на один рік і три дні та змінив прізвище на Сталін. Адже справжні паспортні дані не дозволили б диктаторові досягти успіху у політичній кар'єрі. Люди, народжені в 1878 році, вони більше як на вторих ролях. 79-й рік – це, звісно, лідери непревзойдені. Це от люди, які можуть повести за собою мільйони. Сотни миллионов людей. Поэтому там очень грамотно работали и над псевдонимом, и над датой рождения. Ну, это 100%. Повністю змінивши дату народження і прізвище, Йосип Джугашвілі фактично отримав новий код долі. А разом з ним – пожиттєву абсолютну владу. Каждой букве соответствует определенная цифра, которая и включает определенные вибрации энергетические, и вот именно так и работает псевдоним. То есть эссент – это у нас будет единичка, Т – двойка, А – это опять же единичка, дальше идет четверка, буква И – это единичка, и буква Н – это цифра 6. Если мы сложим ряд этих чисел, у нас получится число 15. Вот тот самый 15-й аркан, который и является самым сильным. Подібні фокуси з датами народження провертали свого часу Петро І, Олександр Суворов, а вже у наші дні Олександр Лукашенко. Все свідоме життя президент Білорусі в офіційних документах датою свого народження зазначав 30 серпня 1954 року. А кілька років тому, напередодні чергових виборів, з'явився новий день народження – 31 серпня. Розгубилася навіть білоруська Вікіпедія. Сьогодні про дату народження президента там так і написано – 30 або 31 серпня.
Прес-служба Лукашенка тоді пояснила, буцімто його мама згадала, що насправді народила сина 31-го. Я знаю, як це робилося і як там це все робилось. Та на думку нумерологів, цей курйоз не обійшовся без участі їхніх білоруських колег. І цілком імовірно, це дозволить йому правити країною до самої смерті. Навіть якщо весь світ виступить сьогодні проти Лукашенка, він все одно стане президентом. Дати народження схожі у Сталіна і у Лукашенка. Зворачуємо до простого числа. Виходить, у нас четверка. Що таке четверка в відношенні політиків? Це трон, який на чотирьох ножках стоїть. Ось це четверка. В зміненні дати для Лукашенка теж приймали участь дуже грамотні кабалісти, нумерологи, спеціалісти езотерики. А ви б змінили своє прізвище чи дату народження заради влади? А можливо, ви вже маєте свого особистого чеклуна, збираєтесь балотуватися до Верховної Ради? Якщо ні, то не поспішайте засмучуватись. Справа в тому, що магія не завжди йде на користь людям, що її практикують. Це був Загублений світ. Побачимось.